Хоча офіційні результати виборів на посаду Роденського міського голови ще не оголошені, кандидат на посаду очільника цього маленького шахтарського містечка Сергій Федоров за активної підтримки члена Красноармійського виконкому Сергія Андрійченка вже приступив до виконання своєї передвиборчої програми. Зокрема, продовжив роботу з завезення піску до дитячих майданчиків, які знаходяться у дворах багатоповерхових будинків. Сегодня мы продолжаем работы по благоустройству города, вывозим систематически ежедневно мусор с контейнерных стоянок. Сегодня начали завозить песок в песочнице, в дома, во дворы. Проводим перепись аварийных деревьев, которые мы хотим провести опиловку в ближайшее время. Зокрема, сьогодні новому піску зраділи дітлахи 7 дворів. Не можуть нарадуватися цій події і батьки малечі, адже щовечора перед ними виникала проблема – чим зайняти дитину. В это нелегкое время мы благодарим Сергея Федорова, что он позаботился о нас, о наших детях. Он привез нам песок в песочницу, он землю привозит, чтобы мы благоустраивали свои дворы, чтобы здесь росли цветы. У нас во дворе очень много детей маленьких, негде гуляться. Теперь привезли песок, будем в песочке гуляться. Площадочку нам детскую надо сделать. Ще один напрямок благоустрою Роденського – це систематичне вивезення твердих побутових відходів з контейнерних майданчиків міста. Люди кажуть, давно не пам'ятають такого хазяйського підходу до вирішення давно наболілого питання. Постійно грязно було, чесно говоря. Мусор завжди стояв, куча мусора, ніхто не вбирав. По місяцю, навіть машини стояли по місяцю, мусор не вбирався у нас. А зараз вбирається, чисто стало кругом. Ще одна мета, яку перед собою постав Сергій Федоров – це вчасно реагувати на всі звернення громадян. Наразі він зустрічається з мешканцями міста, розмовляє з ними та щодня все більше дізнається про проблеми роденців, які не вирішувалися не просто роками, а десятиріччями. У тому, що кандидат на посаду Роденського міського голови дійсно не кидає слів на вітер, переконалися мешканці вулиці Краснолиманська. Ми попросили от тут, щоб нам засипкою помогли. И вот буквально 2-4 дня и они приехали, нам помогли. І дійсно не минуло і кількох днів, як сюди приїхали камази зі спеціальною сумішю та грейдер. Варто зазначити, що і самі роденці активно беруть участь у благоустрою рідних вулиць. Так, взявши до рук лопати, вони слідом за важкою технікою продовжували рівняти дорожне покриття. Всі ці роботи – лише початок. Попереду ще багато непростих проблем. Я хотел бы поблагодарить всех своих избирателей, всех жителей города Роденска за то, что они поверили нам, отдали свой голос на выборах именно в нашу пользу. Мы надеемся и приложим все усилия для того, чтобы оправдать их доверие. Втілити усі ці заходи з благоустрою Роденського стало можливим завдяки об'єднанню зусиль двох кандидатів на посаду мера Роденського – Сергія Федорова та Сергія Андрійченка. Я в программе предвыборной Сергея Владимировича Федорова увидел много общего, видел, что человек болеет за город, я видел его в глазах и искренность. Со своей стороны, как бизнесмен, буду всячески помогать благому намерению, так, чтобы наш город развивался, рос и жители в нем были в достатке. Як зазначили обидва кандидати, найбільша подяка за їхні добрі вчинки – це усміхнені обличчя мешканців міста.